Декілька років тому з Парижу вивезли 45 тонн висячих замків, які вішали на перилах пішохідного мосту мистецтв. Закохані викарбовували на замках свої ініціали, чіпляли їх на перилах і замикали, а ключі викидали в річку Сену, символізуючи цим вічне кохання. Цей ритуал робили тисячі людей з усього світу. Тому через деякий час міст вже не міг витримати стільки доказів любові. Турбуючись про цілісність споруди, влада міста прийняла рішення прибрати всі замки. Хоча замки символізували вічне кохання, людська любов не завжди буває тривалою. Найкращі друзі можуть серйозно посваритися і більше ніколи не подолати розбіжності. Члени родини можуть ображати один одного, відхиляючи будь-яке примирення. Чоловіки та дружини можуть стати настільки чужими, що й самі дивуються, чому взагалі вирішили колись одружитись. Людська любов може бути дуже крихкою. Але існує любов вічна і незмінна – Божа любов. У багатьох місцях Святого Письма ми знаходимо обітниці, що відображають незмінну природу Божої любові. І найбільший доказ цього – смерть Ісуса Христа, яка дала нам надію на вічне життя. Тому нехай ніхто та ніщо не відлучить нас від цієї любові.